подихом весни для Михайла Коцюбинського несподівано стала молода співробітниця статбюро Олександра Аплаксіна. Я бачив сон. На скелях стояла жінка з блідим обличчям в золотій рамі волосся. Вона простягла руку на море, а полин гаптував на її чорній одежі срібні малюнки. В другій руці палали маки. Моя перша зустріч з Михайлом Михайловичем відбулася у 1902 році, згадувала Олександра Іванівна. Якось я зайшла до своєї подруги. У кімнаті вже були присутні кілька гостей. За деякий час увійшла пара, яка моментально привернула мою увагу. Вона з підстриженим волоссям, високого зросту, з квітучим, цікавим обличчям, але трохи різкими манерами. Він стрункий, елегантно вдягнений. Вражали його блідий, навіть матовий колір обличчя супроти темних вдумливих очей. Це були Коцюбинські, Михайло Михайлович та його дружина Віра Устимівна. Того разу Коцюбинський не звернув жодної уваги на молоду жінку, яку йому представили як майбутню співробітницю. Проте саме ця зустріч і стала початком історії трьох. На момент знайомства Михайлові Коцюбинському виповнилося 40. Він відбувся як письменник, творчість якого поважали не тільки в рідній країні, а й за кордоном. Олександрі Аплаксіні на той час було лише 24 роки. І незначну посаду у статистичному бюро дівчина сприймала за велике щастя. Адже стабільною зарплатою вона хоч якось могла допомагати своїй сім'ї, матері та 6 молодшим братам і сестрам. Пам'ятаю, перший мій робочий день бюро Михайло Михайлович, вітаючись зі мною, назвав своє прізвище. Це мене трохи образило. Виходить, він забув про нашу зустріч кілька днів тому, згадувала Олександра Іванівна. Проте з часом вона почала помічати, що Михайло Михайлович небайдуже ставиться до неї. Взагалі, з усіма своїми співробітниками Коцюбинський був ввічливим, однак тримав дистанцію. Аплаксіна ж відчувала особливе ставлення до себе. А остаточно впевнитися в цьому вона змогла в березні 1904 року. Одного разу на роботі Михайло Михайлович голосно повідомив, що телефонують Олександрі Іванівні. Вона пішла до телефону, що знаходився перед покої. Коцюбинський послідував за нею. Взявши слухавку, Аплаксіна зрозуміла, що насправді до неї ніхто не телефонував. А в цей час Коцюбинський зробив спробу поцілувати їй руку. Я вивернулась і побігла щодуху до своєї кімнати. Я була страшенно схвильована і розлючена, писала у спогадах Аплаксіна. Але насправді вона відчувала, що в її життя вривається щось велике, прекрасне і в той же час болісне. Невдовзі Олександра отримала записку. «Не гнівайтесь на мене. Я винувата лише в тому, що кохаю вас. Щиро і гаряче. Якщо ви все ж таки вважаєте мене винуватим, то я готовий будь-якою ціною заслужити ваше прощення. Тільки не гнівайтесь. На знак того, що не гніваєтесь, подивіться на мене. Підніміть же очі, дорога кохана». Не діставши реакції на першу записку, за деякий час Коцюбинський поклав Аплаксіні на стіл другу. Я більше так не можу. Мене остаточно замучила ця безвість. Чи пробачили ви мені? Я дуже шкодую, що не втримав спалаху свого почуття. Якби ви захотіли вислухати мене, якби ви дозволили зустрітися з вами, я розповів би вам цілу поему або, якщо хочете,
драму про те, як я покохав вас. Не змушуйте мене страждати. Не знаю чому, але ця записка здалася мені нещирою, писала Олександра Іванівна. За яке дурненьке дівчисько ви мене маєте, гадаючи, що я повірю тому, що ви писали. Наступного дня Коцюбинський відповів вже звичним способом, що він більше не буде їй набридати ані своїм почуттям, ані своїм існуванням. І він стримав словом. На роботі письменник 10-ю дорогою обходив кімнату Олександри, а при випадковій зустрічі поводив себе, як і при першому знайомстві, холодно і стримано. Так минуло більше року. Їхнє спілкування поновилось не скоро, лише в грудні 1905 року. Одна із співробітниць якось запропонувала Олександрі піти на вечірку, де Коцюбинський мав читати свої твори. Аплаксіна з радістю погодилась, а коли побачила письменника, то зрозуміла, що його почуття до неї не згасло. І дійсно, вже другого дня Олександра отримала наступну записку. Не витримую і пишу до вас. Адже я не можу ні побачитися з вами, ні поговорити. Але якби ви знали, як це мені необхідно, яку потребу я відчуваю бачити вас, чути ваш голос, бути з вами. Іноді мені здається, що ви ненавидите мене і уникаєте. А іноді здається, що таке велике і сильне почуття не повинно зникнути безслідно. Як я хочу поговорити з вами. Але нічого не вимагаю. Якщо вам неприємно, розірвіть на шматки цей папірець і не відповідайте. Я більше не буду набридати вам. Нарешті Олександра Іванівна Аплаксіна здалася. Вона погодилась на зустріч. Це сталося 3 січня 1906 року. Це сталося 3 січня 1906 року. Погода була напрочуд тепла, танув сніг. На дорозі відблискували калюжі, відзеркалюючи бліде світло ліхтарів. Я добре пам'ятаю той вечір. Михайло Михайлович вже чекав на мене. Він помітно хвилювався. Ми мовчки повернули до площі. Так само мовчки він узяв мене під руку. Мовчки ми пройшли квартал. Дивно, що ми говорили навіть тоді, коли мовчали. Що наші думки звучали в відповідь, як інші струни, коли зачепиш одно. Що коли я дивився на хмари над морем, вона бачила зараз, як їхні тіні купались в синій воді. Я знав відповідь – це поцілунок неба. А що дивніше, коли так розмовляли, панувала велика тиша, немов крім нас нікого не було на світі. І тут я вперше побачив, що в неї червоні губи. Того вечора закохані довго вештались нічними вулицями міста. Вони знайшли багато спільного. Саме того вечора Олександра Іванівна, зазвичай така втаємничена та недовірлива, вперше відкрила свою душу майже незнайомій, але, як виявилось, найріднішій людині. Коцюбинський і Аплаксіна почали зустрічатися майже щовечора, в один і той самий час, на безлюдних вулицях чи за містом. Проте їхні зустрічі були недовгими, тож Михайло Михайлович запропонував обмінюватися листами. Поштовою скринькою слугувала кишеня жакету Олександри Іванівни. На роботі вона тепер постійно залишала жакет у передпокої, де знаходився телефон, яким Коцюбинський раптом став надміру часто користуватися. Згодом Віра Устимівна, яка теж працювала у статбюро, натякнула чоловікові, що незадоволена його щоденними прогулянками. Проте ні сім'я, ні робота не могли стати на заваді Коцюбинському зустрічатися з коханою жінкою. Ти мене кохаєш, ти моя. Я можу цілувати тебе, чути твій голос, бачити твоє серце,
кохати тебе і віддати тобі цілком своє серце. Я хотів би всім людям крикнути в обличчя: я щасливий і ледь стримую себе. Щось сильне і величне охопило мене. Я нікому не дозволю відібрати в мене моє щастя, яке так дорого, з такими жертвами мені дісталося. Моя мила, моя люба, як я кохаю тебе. Я весь тремчу, говорячи ці слова. Якщо спочатку ми жили лише сьогоднішнім днем, не зазираючи в майбутнє, писала у своїх спогадах Аплаксіна, то з часом нас все більше гнітили думки саме про майбутнє, про сумісне життя. Михайло Михайлович часто говорив і писав мені, що не може жити без мене, що задихається в таких умовах. Не раз він повторював, що і робота в нього пішла б краще, і здоров'я подужчало б, якби ми жили разом. Єдиний вихід із ситуації – це залишити Чернігів. Проте, перш ніж кидати все, письменникові треба було знайти нову роботу. Михайло Михайлович мав намір за Плаксіною переїхати на Кубань. Він звернувся до свого давнього знайомого з проханням підшукати йому там роботу, проте той несподівано помер. Мрії письменника були розбиті. Між тим Олександра Іванівна отримала записку від Віри Устимівни, яка повідомляла: «Мені надійшов анонімний лист стосовно вас і Михайла Михайловича. Безперечно, анонім – це гидко, але кому хочеться бути об'єктом бридких розмов, як в бюро, так і в місті». На ці рядки Аплаксіна відповіла: «Не розумію змісту вашого листа. Анонім був до вас, і мені здається, я не повинна була про нього знати. Стосовно гидких розмов, про кого не пліткують в нашому болоті». Після цього інциденту між жінками знову виникло мовчання, але не надовго. Наступного 1908 року неприємності переслідували Михайла Коцюбинського одна за одною. Здоров'я письменника погіршувалось, хоча лікарі не знаходили жодних хвороб, крім нервового розладу. Наприкінці липня цього ж року була заарештована молодша сестра Коцюбинського Ольга, і у зв'язку з цими подіями Коцюбинський змушений був терміново виїхати з Чернігова.